Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Порахували і до побачення. Президент пропонує депутатам достроково розпустити нинішню ЦВК. Чому? Повернення по-англійськи. Суд визнав незаконним рішення Джонсона відправити британський парламент на канікули. Що далі? Від любові до ненависті. Трамп відправив у відставку найближчого соратника. Чим завинив Джон Болтон? 6 вибухів пролунали сьогодні на складах боєприпасів у Калинівці Вінницької області. У Міністерстві оборони підтвердили, що займання сталося на технічному полігоні, де підривають нерозірвані боєприпаси. Наразі пожежу локалізували. Місцева влада запевнила, що ситуація у районі арсеналів контрольована. За попередньою інформацією, зайнялася суха трава на площі близько 2 гектарів. Пожежа почалася десь в 11 часов, близько 11 години. Близько 11 години. Під час переміщення порохів силами розмінування произошло возгорання даних порохів. Потім почала горіти трава. Зараз на даний момент пожежа повністю ліквідована. Розпочато огляд місця події, за результатами якого буде внесено відомості ЮРДР за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України. Надбало ставлення до військової служби в чинних умовах особливого періоду. Надзвичайна ситуація на військових складах в Україні виникають майже щороку. З 2015-го вибухи лунали на 4 найбільших арсеналах Міноборони. Які версії правоохоронців та чи є покарані? Про це далі. 29 жовтня 2015 року. Арсенал Міноборони у місті Сватове, Луганська область. За даними військово-цивільної адміністрації, на об'єкті зберігали майже 3,5 тисячі боєприпасів. Вибухи почалися через пожежу. Снаряди розривалися на території міста. Загинули 3 військових і 1 місцева жителька. Пошкоджено більше як 600 житлових будинків. Початкова версія – тероризм, потім її перекваліфікували на службову недбалість. Водночас комісія встановила – пожежа почалася внаслідок пуску сигнальної ракети, яка потрапила на територію за меж об'єкта. Обвинувачений у справі майор Олександр Литвиненко. Минулого року йому продовжили термін утримання під вартою, реального покарання ніхто не поніс. Балаклія, 23 березня 2017 року. Пожежою знищено 70% боєприпасів. 2 жінки загинули, постраждали 5 осіб. Вибухами зруйновано 5 будинків, понад 300 пошкоджено. У Міноборони заявили, головна версія – теракт. Військова прокуратура наполягала, причини вибухів – диверсія. Наразі в цій справі ніхто не покараний. 26 вересня 2017 рік. Калинівка Вінницької області. Один із найбільших арсеналів Міноборони. Через вибухи пошкоджені сотні будинків. Відомо про 2 постраждалих. Внаслідок надзвичайної ситуації кілька днів був закритий повітряний простір у радіусі 50 кілометрів над Калинівкою. Змінено розклад руху 47 поїздів. Кримінальне провадження було відкрито за статтею «Диверсія». Планували притягнути до відповідальності десятки посадових осіб. Проте ніхто досі не покараний. 9 жовтня 2018 року. Селище Дружба Ічнянського району Чернігівської області. Вибухи боєприпасів на 6-му арсеналі Міноборони. До лікарні звернулися 63 людини із Ічні. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення військової особи до служби». Наразі ніхто не покараний. До 10 років за ґратами, якщо не зможеш пояснити походження статків. Депутати розглянули новий законопроект про незаконне збагачення. Відтепер під підозрою доходи, суми яких перевищує 14 мільйонів гривень. Чи підтримали таку ініціативу у парламенті, розкаже Ксенія Барвіненко. Черговий гучний законопроект на порядку денному. Цього разу депутати взялися за корупціонерів. Намагаються повернути у кримінальний кодекс скасовану статтю про незаконне збагачення. Було припинено дуже багато кримінальних проваджень за незаконне збагачення. Мова йде про те, що посадові особи, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, які мають активи, які багато там разів, багато сотень тисяч разів перевищують їхні легальні доходи,
на сьогоднішній день отримали легальну можливість їх декларувати, в тому числі за допомогою електронного декларування, тому що негативних юридичних наслідків за набуття таких активів у власність не існує. І знову парламент розколовся на два табори. Слуги народу від ініціативи в захваті. Для тих корупціонерів, які думали, що відмінивши 368 статтю, вони зможуть уникнути відповідальності, вони будуть глибоко розчаровані. Ми знайшли механізм, аби незаконно нажите майно, яке потім не відповідає доходам, було конфісковане в порядку цивільного судочинства в дохід держави. А от в опозиції бачать і небезпеки цього законопроекту. Це дійсно законопроект, який має небезпеку, для того, тому що може бути використаний для розправи з політичними опонентами. Це головний запобіжник, який, ми сподіваємось, буде приберений, коли буде голосування в другому читанні. В першому читанні ми це підтримали. Тому що ми вважаємо, що треба розслідувати те, що сталося, особливо, коли ліквідувались банки, коли за безцінь продавалось майно представникам попереднього режиму, і вони, використовуючи владу, просто закуповували це майно, заводи, фабрики, нерухомі об'єкти, і це треба розслідувати. Але насправді дійсно дуже багато зауважень, і якщо не будуть враховані зауваження, які нададуть можливість захистити від політичних переслідувань в майбутньому, то в другому читанні ми цей закон вже не підтримуємо. До тексту проекту закону додали пункт про те, що перед судом можуть постати навіть так звані треті особи, тобто звичайні люди, з якими міг спілкуватися ймовірний корупціонер. От ви зараз берете у мене інтерв'ю, а якщо потім до мене будуть якісь питання, хоча я не розумію, які вони можуть бути, то вам можуть сказати, що ми під час цієї розмови, я вам дав вказівку придбати майно. І відтак ваше майно, ваше особисте майно може бути арештоване, передане в агентство з реалізацією арештованого майна АРМА, і після цього продане до того моменту, поки корупціонер буде визнаний винним. І ви поки будете визнані винним. До того ж, рішення суду за цим законопроектом має базуватися на оціночних судженнях. А як суд буде оцінювати докази? У справах про визнання необґрунтовими активів та їх стягнення в дохід держави суд виносить рішення на користь тієї сторони, докази якої були більш переконливими порівняно з доказами іншої сторони. Тобто ніхто не буде доводити, чи ви отримали законно чи незаконно, просто докази більш переконливі чи менш переконливі. Це достатньо оціночне судження, яке ми в судовий процес вносимо. Попри недоліки, документ підтримали 316 народних обранців. Тепер депутати готують поправки до законопроекту, щоб повернути статтю про незаконне збагачення до Кримінального кодексу. Ксенія Барвіненко, Володимир Дєдов, Геннадій Анікієнко. Подробиці телеканал Інтер. Незаконно збагатитися намагався очільник Миколаївського автодору. Так стверджують у НАБУ. Його затримали за звинуваченням у хабарництві. Подробиці дивіться далі. 90 тисяч доларів за сприяння у пришвидшенні виконання контракту з ремонту доріг. Детективи НАБУ сьогодні вранці на гарячому затримали виконувача обов'язків голови служби автодоріг Миколаївської області Андрія Максименка. Чиновника заарештували біля одеського готелю «Юність». Гроші правоохоронці вилучили одразу ж. За даними слідства, це вже друга частина хабара, загальний розмір якого становить 2,5 мільйона гривень. На посаді Максименко перебував із 2018 року. Після розголосу «Укравтодор» негайно звільнив очільника. У будівлі служби автомобільних доріг зараз проводять обшуки. Попередньо дії Максименка кваліфікували як отримання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Кримінальним кодексом за це передбачено позбавлення волі на строк до 12 років. Наразі правоохоронці вирішують питання про вручення підозри, а також обрання запобіжного заходу. Деталі у НАБУ пообіцяли розказати пізніше. У кріслах заступників голови Нацполіції нові люди. У відомстві відбулися нові призначення. Спочатку посади за власним бажанням залишили В'ячеслав Аброськін, Ігор Купранець та Віталій Невгат. Сергій Князєв рішення підтримав і вже представив нових заступників. Перший – це Євген Коваль. Раніше він очолював Департамент внутрішньої безпеки Нацполіції. І ще два – це Вадим Троян і Максим Цуцкерідзе. Останній також очолив головне слідче управління.
Генеральний прокурор Руслан Рябошапка теж міняє заступників. Зокрема, головним військовим прокурором він назначив колишнього нардепа Віктора Чумака. Про це повідомляють у прес-службі ГПУ. Вчора кандидатуру узгодив президент Зеленський. Відомо, що Чумак має юридичну освіту. Раніше очолював Комітет Верховної Ради по боротьбі із організованою злочинністю та корупцією. Обстріли на Донбасі тривають. Сьогодні бойовики відкривали вогонь по українських позиціях 5 разів. Били із гранатометів, стрілецької зброї та бронетехніки. Про ситуацію у районі Авдіївки розкаже Руслан Сміщук. Передові армійські позиції поблизу Авдіївки. З одного боку промзона, з іншого шахта Бутівка. Ворожі бліндажі можна побачити в оптику прямо з окопу. Зайвий раз голову краще не висовувати. Можуть поцілити. Вони... Іноді прострілюють, ми відкриваємо вогонь, ну, є по необхідності. Якщо відчуваємо велику загрозу, доповідь нам розрішають, або, ну, говорять, чекати. Хоч у день тут значно спокійніше, ніж уночі, проте в темну пору доби окупанти часто вдаються і до заборонених калібрів. По темноті починаються якісь прострільчики небольші. Дня 4 назад 5 прильоти були, 83 міни. Обичне діло, що вам можу сказати. Стабільність. Земля тут у прямому сенсі усіяна смертоносним залізячим. Ось такі осколки тут можна знайти майже на кожному квадратному метрі ґрунту чи асфальту. І хоча останнім часом щільність ворожого вогню дещо знизилася, але кожного тижня таких осколків стає все більше. Бойовики зараз інтенсивно посилюють свою оборону, зводять нові укріплення, облаштовують бліндажі та окопи. Позиції противника. Там вони періодично окапуються, зараз проводять роботи, підриви проводять, взривають. Там якраз асфальт, у них дорога, перебивають асфальт взривами, інженерними роботами займаються. Військові теж не пасуть задніх, перерви в боях використовують, щоб краще підготуватися до холодів. Облагоражуємо, строїмося, усилюємо позиції, робимо жилье. Ну, в общем, налаживаем быт. Здесь будет жилой блиндаж на 4 человека. Это вы сейчас деревом, да, обшиваете? Да, досками. Ну, какие есть материалы, используем. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Готуються до холодів і в уряді. Нафтогаз накопичив у підземних сховищах понад 19 мільярдів кубів газу. Про це повідомив прем'єр Олексій Гончарук після засідання Кабміну. За його словами, такі великі запаси блакитного палива потрібні Україні, щоб упевнено почуватися на газових переговорах із Росією. Я нагадаю, чинний контракт між Нафтогазом і Газпромом завершується 31 грудня, тому вже 1 січня 2020 року сторони мають укласти нову угоду. Перший раунд газових переговорів відбудеться вже 19 вересня. Нову угоду в уряді планують укласти із МВФ. До України вже прибула місія фонду. Переговори триватимуть до 24 вересня. Уряд повинен домовитися про 10 мільярдів доларів строком до 4 років. Однак анонсувати будь-які результати ще зарано, наголосив очільник Кабміну. У нас зараз приїхала в Україну місія МВФ, з якою наші мої колеги вже почали перемовини. Я думаю, що на наступному тижні ми вийдемо з якимось більш розгорнутим меседжем про це. На цьому про результати говорити ще рано. Ми готуємо і починаємо переговори. Вони триватимуть не один день, вони триватимуть, якщо не помиляюсь, до 24 вересня. Наша задача, щоб колеги з МВФ поїхали з Києва з так званим staff level agreement, тобто з попередньою угодою, досягнутою на технічному рівні, щодо початку програми наприкінці року. Верховна Рада має насамперед розглянути соціальні законопроекти. У цьому упевнені в опозиційній платформі «За життя». Нардепи від цієї політсили підготували пакет документів для посилення захисту вразливих верств населення. Усі подробиці у нашому сюжеті. 25 законопроєктів і всі про соціальний захист населення. Такий пакет документів пропонують розглянути в опозиції. Там і про підтримку внутрішньо переміщених осіб, і про перегляд мінімальних зарплат та пенсій, і про захист материнства в Україні. Сьогодні ми договорились підписати меморандум о соціальному діалогу між ми, безусловно, представляємо опозиційну платформу «За життя»,
мы пригласили также другие политические фракции и партии присоединиться к этому меморандуму вместе с лидерами общественных движений Украины. И основные задачи, которые сегодня мы обсуждаем, это восстановление социального диалога Украины, восстановление социальной защиты в нашей стране. Під головним куполом опозиційна платформа «За життя» сьогодні скликала соціальну раду України. Учасники заходу – громадські активісти, експерти, працівники соціальних служб та самі нардепи. Є невідкладні проблеми, які потребують вирішення вже зараз. Йдеться передусім законопроект 1075, який запланований в п'ятницю останнім пунктом порядку денного, і не дай Боже його проголосувати. Цим законопроектом припиняється чинність законів, які прийняті Верховною Радою Української РСР. В тому числі закон 796 про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Можуть залишитися без будь-якого захисту 1,8 мільйонів ліквідаторів, потерпілих, евакуйованих дітей, в тому числі дітей-інвалідів. Тож опозиціонери пропонують створити робочу групу, щоб опрацювати всі потреби населення та закласти в бюджет на наступний рік необхідну для соціальної сфери суму. Необхідність такого майданчику, як Соціальна Рада України, вона має велике значення в сучасних умовах, оскільки завдання народних депутатів доносити до відома центральної влади ті проблеми, які мають реальні наші виборці, ті пересічні громадяни, ті українці, які сьогодні відчувають потребу в захисті. За рішенням засідання опозиціонери направлять узгоджені пропозиції президії Верховної Ради. Лариса Зубенко та Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. Перевірку Міністерства соцполітики має ініціювати парламент. Для цього депутати повинні створити тимчасову слідчу комісію. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Він наголосив, що Комітет соцполітики залишив депутатам низку фактів корупції чиновників міністерства, зокрема у сферах соціальних виплат та дотацій регіонам. Куди поділися 300 мільйонів євро, який давав нам Європейський банк реконструкції і розвитку на модернізацію соціальної політики. За моєю інформацією, яка потім була підтверджена Рахунковою палатою, ці гроші розікрали. Куди ділося кілька десятків мільярдів гривень за останні 5 років з фонду соціального захисту? У мене є інформація, що окрема частина регіонів вважається Мінсоцполітики другим сортом, а окремі регіони вважалися Мінсоцполітики вищим чи першим сортом. Українські журналісти закликають міжнародну спільноту підтримати зміни, які чинять політичний тиск, зокрема на телеканал NewsOne. Його, я нагадаю, намагаються позбавити ліцензії Нацради із питань телебачення та радіомовлення. Подробиці у матеріалі. Журналісти кількох телеканалів сьогодні зібралися біля посольства Німеччини в Києві. Медійники просять іноземне представництво не залишати поза увагою ситуацію зі свободою слова в Україні. За підписами всіх працівників редакції, звернення до посольства передали журналісти телеканалу NewsOne. Спробу Нацради з питань телебачення анулювати ліцензію мовник розцінює як політичний тиск. Для того, щоб вони звернули увагу на ситуацію зі свободою слова, зокрема відносно нашого телеканалу і рішення Національної ради з питань телебачення та радіомовлення звернутися до суду щодо анулювання ліцензії. Ми вважаємо це політичним тиском. Також ми з іншого боку звертаємо на велику активність радикальних груп і їх нападів на наших журналістів. І ми хочемо звертатися до інших посольств інших країн, зокрема і Європи, і інших інстанцій, це Європарламент і ОБСЄ, для того, аби вони звернули на це увагу і в межах своїх повноважень допомогли нам зберегти свободу слова в Україні. Закрити телеканал Нацрада вирішила за висловлювання гостей телепрограм, які нібито розпалюють ворожнечу і ненависть. Спроби втрутитися в роботу мовника розпочалися торік з позапланових перевірок і штрафів, які NewsOne оскаржує в суді. Позов щодо визнання незаконними та безпідставними дій Національної ради сьогодні почав розглядати столичний окружний адмінсуд. Акт моніторингу складено з грубими порушеннями інструкції про порядок проведення перевірки. Не відображено, що це за перевірка. Головне, не відображено, а в чому вбачаються ознаки порушення законодавства. Вважаємо, що оскаржуване рішення відповідача є протиправним, прийняте з грубим порушенням норм законодавства України, без належних на те правових підстав, на підставі доказів, які не можуть вважатися допустимими. Звернення до суду у зв'язку зі спробою анулювання ліцензії вже підготувала Міжнародна редакційна рада, до якої входять і депутати Європарламенту.
не позиватиметься до Європейського суду із прав людини. Українські журналісти, колишній бранець Кремля Роман Сущенко. Він дав у Києві першу прес-конференцію. Розказав, хто його зрадив і як готували затримання. Майже 3 роки в російському ув'язненні. Увесь цей час за звільнення Сущенка боролися рідні, близькі, колеги-журналісти та політики. А на будівлі інформагенції у столиці, де працював Роман, висів ось цей банер. Сьогодні перед об'єктивами сотень телекамер. Він зняв його сам. До цього моменту я не вірив у дива. А виявляється, дива бувають. Уже на прес-конференції Роман, якого в Росії звинуватили у шпигунстві, заявив, цілковитим дивом і стало його затримання. Це була цілком продумана, витончена, брутальна операція, яка планувалася, розроблялася і була здійснення за певний, ну десь, можливо, більше року час. Тобто це робота їхніх спецслужб. От, це, звісно, стало несподіванкою для мене. Того дня, 30 вересня 2016 року, він приїхав з Парижа до Москви зустрітися з родичем. А врешті зустрівся з усіма жахами російської пенітенціарної системи. Мені потрібно було допомогти родичам. От, я б не хотів там вдаватися в подробиці, це пов'язано із здоров'ям. Він військовий, от, ми з ним вже багато років знайомі. От, впевнений, що це був його вибір. Тоді він зустрічався з кумом, військовим Росгвардії, у якого хрестив дитину, довідалися журналісти. 3 епізоди зустріч і розмов з відомим Романом Лицом, проживаючим в Росії, представителем, так сказати, Росгвардії, оперативних структур штабу Росгвардії. Собственно, эти разговоры записывались, человек действовал под контролем ФСБ. Речь шла о действительно боевых действиях и всем, что происходило на востоке Украины и юге Украины. Вот. Вменялось это в вину Роману, что он пытался получить секретные сведения. Того ж вечора дізнався, йому світить 20 років. У камері йому одразу запропонували розв'язати проблему, каже Роман. Заступник першого відділу слідчого управління ФСБ підполковник на прізвище Свинолуб. Він просто зайшов і запропонував співпрацю зі слідством. Я не погодився. Адже винним себе не вважає. Та ні застосовувати тортури, ані ще раз спробувати завербувати Романа правоохоронці більше не намагалися, каже він. Зі здоров'ям проблем немає, хоча всю прес-конференцію постійно перепитував запитання. Як ви там казали, друге? Проблеми з пам'яттю, каже Роман. І невдовзі очікує на нескладну операцію, але яку не сказав. Головне ж питання, що оскаржуватиме вирок у міжнародних інстанціях. Адвокати кажуть, поки що ні, щоб не зашкодити іншим полоненим. Наразі ж Роман каже, хоче відновитися і допомогти іншим українцям, ув'язненим у Росії. Олексій Пшемиський, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер. В Одесі прокуратура повідомила про підозру ще одному, вже третьому, фігуранту розслідування пожежі в готелі «Токіо Стар». Тоді, я нагадаю, загинули 9 пожильців. Під підозрою старша адміністраторка підприємства. Жінку підозрюють у порушенні правил пожежної безпеки. За даними розслідування, протягом 10 років вона фактично керувала цим готелем. Сьогодні також стало відомо, що громадянка Австралії, мати якої загинула у пожежі, вимагає від власників готелю $1 мільйон компенсації за матеріальну та моральну шкоду. Все в білому. У селі на Рівненщині люди страждають від вапняного пилу. Він укрив будинки, машини, городи. Люди кажуть, що стали задихатися та частіше хворіти. Зрештою, терпець увірвався, і вони вийшли на протест. Кого звинувачують? Про це в нашому матеріалі. Все воно припорошене, от подивіться, яка криша. Гараж, все воно біле. Біле, як у снігу, будинок пані Лідії вкрився липким нальотом. Він скрізь, на підвіконнях, стінах і навіть на даху. Жінка живе в новій Любомирці вже 40 років, але такого ще не бачила. Прибирати доводиться чи не щодня. Я вже сьогодні старала їх. О, подивіться. Це ще мало. Воно ще більше. Я майже кожен день стараю. І в кімнаті повно вже стає. За 4 дні з червоного стали білими і старенькі жигулі пана Ярослава. Побіліли кущі та дерева. От дивіться на рослини, гляньте. Бачите, який слой? Що тут затишно. Який слой пилу, от подивіться, будь ласка. Селянам нема чим дихати, дітей на вулицю зайвий раз не випускають, нарікають на стан здоров'я.
це зараз всякі бронхіти, ангіни, алергія. У мене, наприклад, алергія сумасшедша почалась. Постійно мушу пити таблетки. Білий пил з'явився через діяльність місцевого заводу, переконані селяни. Стоїть труби, силікатний завод. Підприємство знаходиться, ну, 400 метрів від нас. Місцеві жителі вийшли на протест, створили комісію, з міста викликали екологів. В досліджених пробах атмосферного повітря виявлено перевищення концентрації формальдегіду в точці 2 в 1,06 рази і в точці 3 в 1,2 рази. Фенолу, азоту, діоксиду, пилу не виявлено. На вапняно-силікатний завод нікого не пускають. Якщо це є офіційна перевірка, будь ласка, нехай дають нам направлення. Ну, як по закону. Очисні фільтри точно стоять, але сказати більш детальніше, я не спеціаліст в цьому, в цій галузі. Хто псує повітря в селі, чиновники назвати не беруться. Поблизу Нової Любомирки не лише вапняно-силікатне підприємство, а ще 4 асфальтні заводи. Всі підприємства мають працювати відповідно до чинного законодавства і до європейських стандартів. Привели все у відповідність до законодавства, встановили фільтри, щоб ті викиди, які є, щоб вони не зашкоджували життю і здоров'ю мешканців Любомирки, села Пухова, яка поряд. Припущення селян, що білий дим може бути шкідливим, працівники силікатного заводу заперечують. Кажуть, мають усі необхідні дозволи. Екологи пообіцяли провести аналізи повітря і прийти з перевіркою на завод. Якщо знайдуть порушення, то випишуть штраф. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. А в Ужгороді протестують лікарі. Стверджують, що мер блокує роботу пологового будинку. Як саме, знає Мар'яна Мартин. Ужгородська міська рада. Щонайменше 50 медиків вийшли на мітинг. Білі халати вимагають зустрічі з мером. У червні в Пологовому провели конкурс на посаду директора. Із 3 кандидатів колектив обрав Вікторію Пантьо. У неї майже 30-річний досвід роботи в лікарні. Та контракт із переможницею мерія не підписує. Чому наш мер не виконує те, що він має виконувати? Як можна ігнорувати, якщо відбувався на законних підставах конкурс, і не підписати його в зазначений термін? Як можна призначати слідуючий конкурс? Попри рішення медколективу, на черговій сесії міськради постановили шукати нового очільника для лікарні. Та знову оголосили конкурс на посаду директора. Внесли власну поправку. Була одна з кандидатур, прийнята до розгляду як учасник конкурсу, але в неї по кваліфікаційних вимогах не було 5 років терміну перебування на керівній посаді. Це було підставою відмови для заключення угоди. Медики кажуть, попередній конкурс відбувся прозоро, тож рішення мера – це спроба поставити на місце керівника пологового будинку свою людину. Напевно, не той кандидат виграв, який потрібен. Конкурс відбувся, переможець визначений. Переможниця конкурсу вже звернулася до суду. Без керівника заклад не може нормально функціонувати. Затягується оформлення ліцензій на медичну практику, а також проходження акредитації. Оскільки немає керівника в закладі, не змінений штатний розпис. Відповідно, не змінений штатний розпис, немає посадових інструкцій. Непроходження акредитації на протязі 2 місяців нам загрожує закриттям з боку міністерства. Працівники пологового сподіваються на справедливе рішення суду, а до того часу обіцяють збиратися на мітинги знову. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Розпустити не можна залишити. Президент України Володимир Зеленський направив до парламенту подання із проханням звільнити зі своїх посад нинішніх членів ЦВК. Офіційні причини такого рішення – упередженість у прийнятті рішень. Із недоліками роботи Центр виборчкому добре знайомий нардеп Сергій Рудик. У його 198-му окрузі досі не встановили результати виборів, навіть попри рішення судів. Разом із тим, ідея розпуску ЦВК політика не тішить. Він переконаний, що до завершення процесу визначення переможця в окрузі розпускати комісію недоречно. Парадокс полягає в тому, що саме сьогодні фахівці Центральної виборчої комісії, вони вже третій день працюють смілі, везуть ці протоколи сюди для того, щоб перерахувати, а ймовірний розпуск ЦВК не дасть можливість цього зробити. Тобто, з формальної точки зору, ЦВК розпускають через те, що вони не виконали свої функції по відношенню до оголошення результатів виборів, але ліквідація ЦВК не дає можливість це зробити. І я продовжую залишатися на розтяжці. Тобто, я прийняв присягу,
публічно в залі Верховної Ради. Я її публічно підписав, я її публічно зареєстрував, але я досі не можу приступити до виконання своїх повноважень через те, що якісь є формальності. Скандальний розподіл крісел у Єврокомісії. Деякі посади отримали ймовірні корупціонери. Деталі розкаже Олена Абрамович. Француженку Сільві Гулар як єврокомісара від своєї країни лобіював сам президент Еммануель Макрон. Нова очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн погодилась і представила мадам Гулар як виняткову професіоналку, адже вона близько 10 років працювала у Брюсселі євродепутатом. Сільві Гулар – віддана і переконана європейка. Вона опікуватиметься питаннями промислової політики та просуватиме єдиний цифровий ринок. А також відповідатиме за новостворену Генеральну дирекцію оборони, промисловості та космосу. Фон дер Ляєн з Гулар навіть колегами були. У 2017 році вони обіймали посаду міністра оборони у своїх країнах. Щоправда, Сільві Гулар була змушена швидко піти у відставку через корупційний скандал. Її підозрювали у неправомірному використанні європейських коштів на асистентів ще за часів депутатства в Європарламенті. Завадою на шляху до крісла в Брюсселі це не мало стати, вважали в Парижі. Ми говоримо про справу, щодо якої не було жодного розвитку більш ніж 2 роки. Її розслідують у Франції, але судді жодного разу не викликали Сільві Гулар на допит. Проте того ж дня, коли Сільві Гулар висунули на посаду єврокомісара, її викликали на допит. Хоч вона давно повернула Європарламенту 45 тисяч євро зарплати свого помічника, справу досі не закрили. І тепер у Брюсселі сумніваються, чи підтримує таку кандидатуру Європарламент, який зараз ретельно вивчає всі портфоліо, щоб затвердити запропонованих посадовців. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кар'єра британського прем'єра зависла на волосині. Суд визнав незаконним його рішення щодо призупинення роботи парламенту. Чим це загрожує Борису Джонсону і як у скандал втягнули її величність, розповість Світлана Чернецька. Встати, суд іде. Сенсації тут не чекали, адже минулого тижня одразу 2 суди у Единбурзі та Лондоні стали на бік прем'єра. Втім, цього разу все інакше. Колегія з 3 суддів постановила, що Борис Джонсон порушив закон. 3 суддів дійшли думки, що порада про призупинення роботи парламенту, яку уряд дав її величності королеві, була незаконною, тож і призупинення роботи теж є незаконною. Прем'єром керувало бажання заблокувати парламент, кажуть судді. Тобто цілком погоджуються із позивачами, а це понад 70 депутатів із різних партій. Вони наполягають, зазвичай перерва між сесіями парламенту не довше за 2 тижні, а тут цілих 5, та ще й напередодні Брекзиту. Уряд же стоїть на своєму. Цей час необхідний для підготовки нової програми роботи, яку її величність презентуватиме на відкритті нової сесії. Не напряму королева опинилася у центрі судової тяганини, адже саме вона затвердила рішення про закриття парламенту. Звісно, що за порадою прем'єр-міністра. Традиційно монарх залишається поза політикою. Тож навіть якщо її величність сумнівалася у добросовісності прем'єра, була вимушена дати свою згоду. Опозиція ж святкує першу юридичну перемогу. Борис Джонсон на посаді глави уряду менше 2 місяців, а вже звинувачується в незаконних рішеннях та, по суті, зловживанні владою. Для всіх є очевидним, що закриття парламенту в такий визначальний час було неправильним. Ми мали щодня ходити на засідання, щоб знайти вихід із цієї кризи. Але прем'єр-міністр не говорив правди, навіщо він ухвалив таке рішення. І те, що суд зробив такий висновок, надзвичайно важливо для нас. Сам прем'єр розгромне рішення суду не коментує. Та в уряді часу не гають. Вже подали апеляцію до Верховного суду Британії. Перше слухання відбудеться у вівторок. Тож наразі нічого не зміниться. Парламент залишається на вимушених канікулах. Втім, якщо уряд програє і апеляцію, прем'єрові навряд чи вдасться втриматися на посаді. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». І вже пакує речі помічник американського президента із нацбезпеки. Дональд Трамп настільки образився на ключового чиновника зі свого оточення, що звільнив, повідомивши і йому, і країні через Твіттер. Чому Джона Болтона відправили у відставку і хто його замінить? Дмитро Анопченко має усі відповіді.
Останніми тижнями Джон Болтон не сходив з телеекранів. Численні закордонні поїздки, зокрема й до Києва, і лише обрані в команді президента знали, ці турне зовсім не ознаки впливовості. Навпаки, Болтону порекомендували терміново організувати собі будь-які можливі відрядження, щоб покинути Білий Дім і якнайменше потрапляти Трампові на очі. Президент – людина настрою. Якщо захопився кимось, наблизить і надасть величезні повноваження. Втім, будь-яка суперечка чи конфлікт, і Дональд Трамп може вмить розчаруватися у своєму фавориті. Так що і бачити більше не захоче. Так вже було і з міністром оборони Джимом Меттісом, від якого президент спершу був у захваті. Ну а потім його перестали запрошувати на важливі наради. Генерал зрозумів, що не зможе так працювати, і подав у відставку. І те саме зараз відбувається із Болтоном. Спершу він посварився із держсекретарем Помпео. Після того його начебто стали забувати запрошувати до президента. Ну а потім взагалі усунули від ухвалення важливих зовнішньополітичних рішень. Втім, у Білому домі кажуть, що існує і навіть особистий чорний список Дональда Трампа. Це такий собі блокнот, в який він записує прізвища тих, кого хоче звільнити до кінця року. І нещодавно в ньому з'явилося прізвище Болтон і величезний жирний знак оклику. Втім, терпіння першої особи навіть до грудня не вистачило. Про звільнення чиновника президент написав у Твіттері. До того ж, доволі грубо. Напередодні ввечері я поінформував Джона Болтона, що Білий Дім більше не потребує його послуг. Я був категорично не згоден з багатьма його пропозиціями, як і багато моїх колег в адміністрації. Як розповідають журналісти з пулу Білого Дому, від самого початку Болтон поряд із Помпео був одним з двох найбільш наближених до президента людей, якщо не брати до уваги його родину. Але потім мав необережність посперечатися щодо Ірану і особливо щодо Афганістану. Вважав за необхідне залишити там американські війська. Необдумано зробив це публічно, чим не на жарт розгнівав президента. І розгнівав настільки, що на брифінгу для преси очільник Держдепу спеціально наголосив, відхід Болтона – це не відставка, як він сам намагається це подати. Це звільнення на вимогу президента. Президент має право обрати таку команду, яку він хоче. У ній повинні бути люди, яким він довіряє, і яких цінує, чи зусилля та рекомендації допомагають йому проводити зовнішню політику США. На посаду помічника з нацбезпеки зараз претендують відразу 10. Фаворитом серед них вважають нинішнього спецпредставника США з питань Ірану Брайана Хука. Мовляв, у нього і в адміністрації є авторитет, і президент до нього прихильний. Та як би не змінювалися люди в оточенні президента, політика країни від цього не зміниться. І історія Болтона зайве тому підтвердження. Наскільки б впливовим або могутнім не був чиновник, він тримається в своєму кріслі тільки до того моменту, поки робить все, що йому каже Дональд Трамп. А позицію країни навіть у дрібницях президент виробляє особисто. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У США згадують жертв атак 11 вересня. Трагедія шокувала весь світ і стала одним із наймасштабніших терористичних нападів в історії людства. Сьогодні у Нью-Йорку провели молебень. Працівники державних установ почали день із хвилини мовчання. Як розгорталися події того дня, про це далі. Дзвін надії лунає в церкві Святого Пола в Нью-Йорку о 8:46. Саме в цей час, 11 вересня 2001 року, лайнер, захоплений терористами, врізався в південну башту Всесвітнього торговельного центру. О 9:02 ще один літак влетів у другу башту. Це встигли зафіксувати телекамери. Внаслідок пожежі обидві будівлі рухнули. Одночасно ще один борт, скерований зловмисниками, впав на Пентагон. Внаслідок вибуху і пожежі було зруйновано західне крило будівлі. Четвертий «Боїнг» терористи спрямували на Вашингтон. Однак пасажири і члени екіпажу намагалися повернути контроль. В результаті лайнер упав у штаті Пенсильванія за 200 кілометрів від столиці. Загалом внаслідок атак загинули майже 3 тисячі людей. Ті, хто був на верхніх поверхах торговельного центру, пасажири літаків, пожежники, поліцейські та медики. Більше як 16 тисяч людей встигли евакуюватися. Разом із баштами були втрачені цінні архіви та унікальні предмети живопису. Кілька сусідніх будинків знесли через непридатність до проживання. На місці трагедії відкрили меморіал «Ground Zero». Імена відповідальних за атаки співробітники спецслужб назвали в день нападу. Докази привели до угруповання «Аль-Каїда» та його очільника Усами Бен Ладена. Збройні сили США вбили його 2 травня 2011 року в Пакистані. Атаки 11 вересня у США назвали другим «Перл-Харбором». Після них президент Джордж Буш оголосив так звану «війну з тероризмом». Нині трагічну дату в Америці відзначають як День патріота.
Ізраїль планує анексувати західний берег річки Йордан. Таку гучну заяву зробив прем'єр країни Бен'ямін Нетаньягу, і вона вже наробила багато галасу. Арабські країни обурюються, а палестинці обстрілюють південь Ізраїлю. Про нове загострення на Близькому Сході Антон Готліб. Заява Нетаньягу справила приголомшливий ефект. Уперше прем'єр Ізраїлю відкритим текстом заявив про намір анексувати Юдею, Самарію та Йорданську долину. Те, що в іншому світі прийнято називати західним берегом річки Йордан. Зараз це територія палестинської автономії. З поваги до президента Трампа я хочу максимально використовувати суверенітет і координацію зі Сполученими Штатами. Але є одне місце, де можна застосувати суверенітет Ізраїлю одразу після виборів. Якщо я отримую чіткий мандат на це від вас, громадяни Ізраїлю, сьогодні я оголошую про свій намір після формування наступного уряду поширити ізраїльський суверенітет на долину річки Йордан і північну частину Мертвого моря. Одразу ж здійнялася буря. Ліга арабських держав заявила, що це грубе порушення принципів ООН і підриває основи мирного процесу. Йорданське МЗС застерігло, що подібні кроки призведуть лише до ескалації напруженості, а палестинці сказали, що це взагалі поховає будь-яку надію на мир. Анексія території є військовим злочином. Пан Нетаньягу і ті, хто йому допомагає, в просуванні анексії Єрусалиму, анексії Хеврона, Йорданської долини, річки Йордан, Мертвого моря, а після утримання палестинців в їхніх невеличких містах і селах, як ув'язаних, скоюють військовий злочин. Ми маємо намір взяти участь у 74-й сесії Генасамблеї ООН та звернутися до міжнародного співтовариства, яке повинно сказати рішуче «ні» і перестати ставитися до Ізраїлю як до країни, яка дотримується прав людини. Мимоволі Нетаньягу повернув палестинську проблему до порядку денного. Про неї вже й не згадували через ситуацію навколо Ірану до заяви прем'єра. За 2 години після неї із сектора Газа полетіли ракети. Глава уряду у цей момент перебував в Аждоді на зустрічі з виборцями. Його виступ перервав сигнал повітряної тривоги, і охорона повела Нетаньягу до сховища. Армія вдарила по Газі із повітря, танки прямим наведенням б'ють по позиціях Хамас. На півдні Ізраїлю оголошено особливий режим. Жителям наказано триматися ближче до сховищ. Усі чекають на реакцію Білого Дому, та її поки що немає. Але відомо, що заява Нетаньягу узгоджена із Вашингтоном і не суперечить його баченню ситуації. Зараз усе залежить від виборів. Якщо Нетаньягу у п'яте стане прем'єром, а шанси на його перемогу високі, то анексія палестинських територій видається неминучою. А отже, попереджають експерти, неминуча і кривава ескалація. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Чи справді Міхаель Шумахер вийшов із коми? Дорогами якої країни роз'їжджає авто без водія? Та навіщо американському крадієві 1000 тортів? Про це та інше в нашому огляді. Міхаель Шумахер прийшов до тями після 6 років коми. Це підтвердили медики Паризької лікарні, куди легендарного німецького гонщика перевезли 2 дні тому із великою секретністю. За даними ЗМІ, 50-річному Шумахеру зробили експериментальну операцію із введення стовбурових клітин до тканин серця. 7-кратний чемпіон Формули-1 впав у кому після травми голови, яку він отримав у 2013-му на гірськолижному курорті в Альпах. Іноземним студентам з робочою візою дозволять залишатися в Британії впродовж 2 років після отримання диплома, аби підшукати роботу. За словами прем'єра Бориса Джонсона, це допоможе їм розкрити свій потенціал та розпочати кар'єру в Британії. Досі іноземці мали залишити країну через 4 місяці після випуску. Нововведення набуде чинності для студентів бакалаврату з наступного року. У подорож довкола Великої Британії вирушає авто без водія. Безпілотник тестуватимуть на різних ландшафтах. Автори проекту зумисно підбирають найскладніші маршрути. За кілька тижнів машина проїхала приблизно 370 кілометрів. Мета експерименту – навчити безпілотник самотужки долати перешкоди і в майбутньому зробити такі мандрівки максимально комфортними для пасажирів. Індонезійська дівчина виконала трюк «Стіна смерті» на мотоциклі без жодного захисту. 20-річна Деві на швидкості 100 кілометрів промчала по кільцю, відпустивши кермо. Дівчина захоплюється екстремальним видом спорту вже 3 роки. Каже, зайнятися каскадерством її надихнув брат-каскадер. Серед іншого дівчина хотіла довести, що здатна виконувати чоловічу роботу.
Смертельний бій ягуара та крокодила потрапив на відео. Видовище зняв американський фотограф Кевін Дулі у заповіднику Пантанал у Бразилії. Американець катався на човні річкою та помітив на дереві ягуара, який невідступно дивився у воду. Як виявилося, той виглядав собі здобич у воді – каймана. За словами фотографа, ягуар провів у засіці близько години, не відводив очей від рептилії. Житель Нью-Йорка за рік поцупив понад 1000 тортів на суму майже 90 тисяч доларів. Під приціл злодія потрапила популярна авторська пекарня, куди він влаштувався кур'єром. Щодня після закінчення зміни чоловік виносив дорогі кондитерські вироби з холодильника, а потім продавав їх зі знижкою. Такий його бізнес накрився після перегляду записів з камер спостереження. Суд призначили на кінець вересня. Відома американська тенісистка Серена Вільямс представила свою першу колекцію одягу. Фешн-дебют спортсменки відбувся на тижні моди у Нью-Йорку. У кінці показу новоспечена дизайнерка вийшла на подіум не одна. На руках вона тримала свою дворічну доньку Алексис Олімпію. Дитина світової знаменитості, очевидно, ще не звикла до такої уваги. Зніяковіло тулилася до матері, поклавши голову їй на плече. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.